Не лише силу духу, але й фізичну міць та витримку показали спортсмени Миколаївщини. На відкритому чемпіонаті області з пауерліфтингу, який відбувся в місті, ця подія відбулася в Миколаєві за 10 років вперше. На базі фітнес-клубу «Gym Style» відбувся відкритий Кубок Миколаївської області з пауерліфтингу та турнір з силової тяги штанги «Сильні духом». Понад 120 жінок та чоловіків ставили як особисті рекорди, так і намагались побити рекорди інших українських спортсменів. Уровень доволі хороший, це вже навіть результат не обласного чемпіонату, а чемпіонату, скажімо, України, якщо дивитися інші федерації. Соревнування зібрали более 50 человек в категории трибори, это пауэрлифтинг, а также мы специально проводим турнир для спортсменов, которые пока что не могут по своим физическим кондициям выступать в трибори, турнир «Сильные духом» по становой тяге. Серед заявлених на змагання атлетів є ті, хто вже досить добре зарекомендував себе в цьому спорті. Павло Парнак – спортсмен-юніор, який в вересні 2016 року поставив рекорд України в тязі зі штангою. Виграв свою вагову категорію та після цього був запрошений до збірної команди України. Зараз дуже сильно нервничаю, як член збірної. Дуже переживаю за ці змагання. Так, сподіваюся, показати, не підвести свою країну, показати хороші результати. Вміють дивувати жінки-спортсменки. Анастасія Пташинська займається пауерліфтингом всього один рік. До того, каже, віддавала перевагу легкій атлетиці. Дівчина має серйозні наміри отримати статус майстра спорту. А на змаганнях подолала рекорд України зі станової тяги вагою 155 кілограмів. Муж, ми займалися, да, і він говорить, підемо к нам в зал, попробуєш. Я, звісно, боялася, багато таких качків, таких здорових, мені якось було не по собі. А потім пішла, попробувала, моє, це я не можу без цього вже ніяк. Пауерліфтинг вже давно входить до Всесвітніх ігор, які є альтернативою олімпійським змаганням. Проведення Кубку в Миколаєві спрямоване на популяризацію спорту та здорового способу життя серед молоді. Мені здається, це гріх не використовуватися цим і не показати в Україні, що Миколаїв – це найспортивніший город, і показати всіх спортсменів, присоединити молодіж непосередньо до спорту. Популяризация вот подобных мероприятий, участие в них, я думаю, это возможность как и самореализоваться молодым людям, ну так и показать какой-то хороший пример своим сверстникам, друзьям, коллегам по работе, для того, чтобы поддерживать такую здоровую физическую конкуренцию. За умовами відкритого кубку ті спортсмени, що покажуть найкращі результати, матимуть змогу брати участь у загальнонаціональному чемпіонаті з пауерліфтингу, а досягнувши певних результатів і потрапити до збірної команди України. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.